Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, традиційно запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram. До вашої уваги зовсім нові присоски системи для стягування в плитки великого формату і не тільки великого формату від торгової марки Біхай. Як на мене, це досить революційне рішення по ціні. Ви побачите, скільки вони коштують, і ви здивуєтесь. До цього часу такі присоски для стягування і для формування кута, вони були досить дорогі. Звісно, до цього найпоширеніші, які присутні на ринку, це присоски ось такі супер дешеві від торгової марки Шиджинг, але вони працюють для стягування і для формування кута з фіксацією любого кута. Звісно, традиційні, які першими взагалі з'явилися на ринку, які супернадійні, це присоски Sigma для формування кута 51G, така система. Ну, як на мене, вона найкраща, але вона коштує, ну, скажімо, в 2 або а то і в 3 рази більше, ніж ось такі присоски Біхай. Ці системи, вони в двох варіантах йдуть. Перший варіант, якщо просто для стягування, і другий варіант для стягування і формування кута. З чого вони складаються? Якщо просто для стягування вона складається з двох присосок, двох шин і можливості регулювання, щоб був стик на одному рівні. Тут спеціальні два барашка з ось такими резинами, ну, закінченням, за допомогою яких ви формуєте, щоб у вас була дві плитки на одному рівні. Для чого вони взагалі потрібні? От дивіться, поклали ви плитку. Звісно, якщо плитка невеличка, ну, наприклад, формат 1,20 м, то можна її відразу протягти і вручну. Звісно, якщо вона вже трошки простояла, то вручну дуже тяжко, а може і неможливо за допомогою присоски її підтягнути. Тому треба використовувати ось ці прилади. А якщо у вас великий формат, наприклад, 3 метри, 2 метри, ви поклали, і у вас немає можливості контролювати, коли ви тягнете. Тому, звісно, оці стягувачі вам якраз тоді будуть в пригоді. 1, 2, 3 мм вони завжди потрібно регулювати. Ну, неможливо покласти плитку так відразу, щоб вона правильно стояла. Тому використовуємо ось такі стягувачі. Вони не тільки стягують, а можуть і розтягувати. Два в одному, як кажуть. Давайте подивимося, як вони працюють. Дивіться, ось шероховата, тут досить шероховата поверхня. Давайте спробуємо. Тут треба натиснути і накачувати. Бачите, вона накачалась і тримає. Тут особливість цих присосок, що їх досить треба щільно натиснути. Тут клапана зворотнього немає взагалі. Тому треба за допомогою руки, ось тут такі є барашки, їх, щоб вони витягувались. Подивимося конструкцію. Конструкцію проста, дуже простенька, але воно працює. Як не дивно, воно працює. Ну, а що ж тут дивного? Китайці розумні люди, вони спроєктували, що вона працює. Ось така конструкція має стягувач, тільки стягувач. А тепер переходимо до стягувача і формування кута. Дивіться, тут 2 в 1. Він можна регулювати, розширювати або підтягувати плитку з двох сторін. Бачите, одночасно, можна однією. Можна за допомогою формувати кута на будь-який кут. Це 90, а можна формувати і інші кути. Як на мене, унікальне рішення. Якщо ви придивитесь, це метал. Тому, як на мене, ця конструкція має місце на існування і вона надійна. Є також, коли ви формуєте кут, щоб у вас він правильно стояв, можна трошки плитку за допомогою ось цих, скажімо так, болтів
рівень правильний поставити для плитці. Також ідуть такі самі присоски, які, як ви бачите, працюють навіть на шероховатій плитці. В комплекті для зберігання транспортування є ось такі накладки на резини, щоб ви ніде не порізали, не пошкодили цю резину. Як на мене, унікальне рішення, яке має місце на існування. До цивілізованих людей звертаюсь. Знайте, що Росія напала на мою країну, Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили мою землю, мої землі. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не продавайте нічого росіянам і нічого не купляйте у росіян. І взагалі, бачите росіянина, відразу вказуєте йому напрям за руським кораблем. А до українців звертаюсь, якщо ви працюєте, якщо ви не тримаєте зброю, то будь ласка, допомагайте в ЗСУ. Слава Україні!